Інформаційний марафон триває. Зараз для вас працюють редакції телеканалу ICTV та програми «Вікна новини СТБ». І до нашої гостьової студії долучається перша заступниця голови Національного банку України Катерина Рожкова. Пані Катерино, добрий день. Доброго дня. Майже місяць тому Національний банк різко підвищив облікову ставку до 25%. Це те рішення, за яке НБУ досі критикують деякі експерти. От вже майже 4 тижні пройшло. Які результати ви можете зазначити такого рішення? Напевно, для такого рішення місяць це ще замало, щоб говорити про якісь такі вже суттєві результати. Проте ми наразі спостерігаємо, що банки вже почали підвищення відсоткових ставок за депозитами. Звичайно, це не відбувається в один день і не відбувається так різко. Через те, в тому числі, що банки сьогодні мають переліквідність, тобто обсяги коштів населення з початку війни зросли майже на 75 мільярдів гривень. І оскільки попит на кредити все ж таки пригнічений через війну, то ця надлишкова ліквідність не дозволяє банкам швидше піднімати ставки. Але процес розпочато, і ми сподіваємося, що і Міністерство фінансів також, скажімо, дослухається рекомендації Національного банку і змінить свою процентну політику за облігаціями внутрішньої державної позики. І таким чином прискорить оцей процес. Він називається в нас трансмісія, а простими людськими словами, коли наша ставка, яку ми підняли, ключова, відображається на ринкових ставках. Тобто, сподіваюся, що цей процес буде продовжуватися. І саме головне, навіщо ми це робили, це дозволить нашим громадянам і бізнесу отримати альтернативні шляхи збереження своїх заощаджень коштів від інфляції. І таким чином зменшить тиск на валютний ринок, як через тиск на готівковому ринку, так і через придбання імпортних товарів довгострокового використання, оскільки імпортери купують під них валюту з наших резервів. Угу. Зараз ставки по депозитах, я подивилась зранку, становлять 10-15% в середньому в таких надійних банках. На вашу думку, цього достатньо, щоб люди обирали такий спосіб заощадження, а не несли гроші в обмінники і не купували долари? 10-15, напевно, може і недостатньо, але знову ж таки ми з вами говоримо про середню ставку, а банки зазвичай диференціюють ставки відповідно до термінів депозитів. 3, 6, 9, 12, 24 місяці ці ставки будуть різними, і я думаю, що врешті-решт вони будуть привабливими для населення. Крім того, як я вже говорила, ми сподіваємося, що і ставки за ОВДП будуть більш привабливими для населення і бізнесу. На сьогоднішній день, якщо говорити про військові облігації, то вже майже 100 тисяч громадян і представників бізнесу придбали ці військові облігації. Але обсяг цей все ж таки не такий значний, тому що основним гравцем на цьому ринку, на жаль, якщо так можна сказати, залишається Національний банк. За період спочатку широкомасштабного вторгнення Росії ми вже придбали 225 мільярдів гривень. Облігації на 225 мільярдів гривень – це дуже суттєвий обсяг. Другі за нами йдуть банки, і лише після того населення і бізнес. Так от, саме привабливість цього інструменту для населення і для бізнесу може, скажімо так, допомогти збільшити обсяги залучень коштів Міністерством фінансів. І таким чином, скажімо, оці ринкові залучення мають бути на першому місці, коли ми говоримо про необхідність фінансування дефіциту бюджету саме зараз. Просто я думаю, що окрім того, що ставка по військових облігаціях зараз не перекриває інфляцію, і це не найпривабливіший спосіб заощадження грошей, у нас ще і немає такої культури, коли населення купує облігації. Наприклад, під час Другої світової війни у Сполучених Штатах мільярди доларів збирали саме шляхом купівлі облігацій пересічними громадянами. У нас можливий такий сценарій, коли це буде настільки привабливий інструмент, що люди, які не мають великих статків і не готові придбати облігації там на 10 мільйонів гривень, підуть і придбають там 2-3 облігації на 3 тисячі гривень? От ви абсолютно правильно задали питання. Звичайно, в нас це можливо.
І дохідність чи відсоткова ставка за цими облігаціями – це один з факторів, який би спонукав людей не лише демонструвати свій патріотизм, але і таким чином захищати себе чи свої кошти від знецінення. Другий момент дуже важливий – це простота придбання. В нас, скажімо, відносно недавно, можливо, декілька місяців тому, банки суттєво доопрацювали свої мобільні застосунки, які дозволяють тепер людям швидко придбати і, от головне, будь-який обсяг. Тому що в декого з банків ці обсяги там стартують від 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень. Це всі люди можуть собі це дозволити. Тому тут важливо, і ми з банками про це працюємо і говоримо, щоб людина, яка користується банківським застосунком, могла придбати будь-який, навіть невеличкий обсяг, виходячи з того обсягу коштів, які у неї є. Це також дуже важливо. Тому в нас це можливо, банки працюють. Я думаю, що вони будуть вдосконалювати свої застосунки, а Міністерство фінансів знову ж таки має перейти на більш ринкові умови залучень для того, аби і внутрішні запозичення дозволили більшою мірою фінансувати дефіцит бюджету. Якщо дуже простою мовою пояснити, для чого мені, як громадянці України, зараз відкрити мобільний додаток і придбати 2-3 військові облігації? Що мені це дає? Ну, по-перше, це вам дає, це всім нам дає. Це наша країна, і ми, кожен з нас і робить, я впевнена, і буде робити, і має робити все можливе, щоб Україна перемогла. І фінансування чи підтримка бюджету таким чином – це зараз дуже-дуже важливо для нас. Оскільки дефіцит бюджету щомісяця становить не менш ніж 5 мільярдів доларів, про це заявляв міністр фінансів. І цей дефіцит треба фінансувати. Це лише самі першочергові потреби. Це соціальні виплати, це фінансування Збройних сил, це заробітна платня медикам і військовим. Тобто це ті витрати, від яких держава на сьогодні не може відмовитися. Тому перше, ми всі з вами робимо таким чином нашу загальну справу і наближаємо нас до перемоги. Друга складова, це, звичайно, вже комерційна складова, оскільки, починаючи, напевне, з другої половини квітня, ми бачимо, що економіка вже переналаштувалася на військову економіку. Вона запрацювала як економіка. І попри війну економічні закони працюють, вони є об'єктивними. Тобто є інфляція 20%, не менше 20% в цьому році. У людей є заощадження. Витрачати, тобто треба якимось чином їх захистити, щоб не втратити просто так. Для цього має бути якась дохідність, яка це дозволить зробити. Тобто це ще й за умови підвищення ставок Міністерством фінансів і можливість захистити свої заощадження від інфляції. Ще одна тема, яку я хотіла з вами обговорити, це офіційний і комерційний курс долара. Зараз підприємці скаржаться на те, що отримуючи, наприклад, експортну виручку, долари отримуючи, вони можуть їх поміняти лише за офіційним курсом, і він на 4-5 гривень відрізняється від комерційної. Тому, наприклад, аграрії звернулися до керівництва держави, в тому числі до Національного банку, з проханням дозволити їм свою експортну виручку міняти за комерційним курсом. Як ви ставитеся до таких звернень, до таких прохань? Ми зафіксували курс перший же день війни. Він є однаковим і для тих, хто купує валюту, тобто для тих, хто придбає якісь імпортні товари, і для тих, хто її продає на міжбанківському валютному ринку. Зараз ми говоримо про безготовковий ринок, не про обмінники, які на вулиці. Чому ми це зробили? Ті ж аграрії, для того, аби пройти посівну, мали купувати пальне, добрива, і ці всі речі є імпортними. І купуючи їх, вони також використовували цей фіксований курс валюти. Тобто вони купували це дешевше, ніж за, як вони кажуть, комерційним курсом. І більшість експортерів, аграрії, металурги, вони той чи інший спосіб все ж таки використовують імпорт, коли вони виробляють свою продукцію. І тому ми цей курс вирівняли для всіх. Чому ми це зробили? Тому що сьогодні, на жаль, після війни, надходження від експорту в нас впали дуже-дуже сильно. І ринок не може балансувати себе, як це було раніше, тому що потреба в валюті перевищує її надходження. Для того, аби не було дисбалансів в економіці, для того, аби і експортери, і імпортери мали змогу придбавати і продавати валюту без шоків, ми зафіксували, і цей курс є єдиним.
І ми не можемо сьогодні, як регулятор, як Національний банк, якісь преференції ті чи інші галузі надати. Треба просто зрозуміти, що експортери, якими є аграрії, після того, як вони отримують валютну виручку за свою продукцію, так, вони продадуть цю виручку за офіційним курсом плюс 1%, 29,95 плюс 1%. Але вони й куплять добрива і пальне також за цим курсом. А якщо б ми, скажімо, комусь дозволили продавати валюту за комерційним курсом, хто тоді за цим комерційним курсом цю валюту мав би купити? Тобто зараз я вважаю, що допоки наша позиція, допоки ринок не може збалансувати себе сам, ми залишаємося не на ринковому ціноутворенні, на безготівковому валютному ринку. І це неринкове адміністративне ціноутворення створює рівні умови і для експортерів, і для імпортерів. А якщо в нас буде збільшуватися експорт, і ми бачимо сьогодні, скільки зусиль докладає уряд, щоб розширити можливості експортувати, в першу чергу, наше зерно, продукцію агросектору, якщо експортні надходження будуть збільшуватися, це перше. Друге, ми маємо сьогодні заявлену дуже великий обсяг і міжнародної допомоги. І вона поступово надходить, і уряд знову ж таки над цим працює, і ми очікуємо, що вона стане більш прогнозованою. Тобто все це дозволить нам... Я зрозуміла вас. Тобто зараз просто немає можливості для того, щоб робити, не те, що робити преференції, взагалі усім дозволити жити, як ми жили, до встановлення офіційного курсу. Дякую вам за те, що ви до нас долучилися. Катерина Рожкова, перша заступниця голови Національного банку України, стала учасницею марафону. Далі випуск новини. Я передаю слово Тетяні Висоцькій.